глядачі переможемо, поширіть, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Российский оппозиционный политический деятель, общаясь с ведущим «Фабрики новин», уверенно заявил, что Украина ничего не нарушит, если, наконец-то, предпримет действия в ответ на агрессию России. Блогер полагает, на прилет дронов нужно отвечать дронами, а на ракеты – ракетами. Тогда власти РФ поймут, что беззаконно бомбить мирные города им больше никто не позволит. Интервью Марка Фейгина для «Фабрики новин» дали мовою оригиналу. Журналист напомнил, что политическое руководство Украины пообещало не стрелять по территории России и Беларуси, даже если с военной точки зрения такие меры оправданы. На это российский юрист предложил следующий выход из ситуации – делать все инкогнито, ничего официально не подтверждать, но при этом не терпеть, а отвечать, пытаясь таким образом остановить агрессию Кремля. Марк Фейгин высказал свою точку зрения по ситуации с обстрелами Украины дронами, отметил, как этому можно противостоять. «Я бы сказал, да, Украина будет отрицать, но все более или менее все понимает. Война – вещь взаимная, и в Москве это понимают, что к ним может такой же дрон прилететь. Тогда вы будете осторожнее себя вести. Хотим мы или не хотим, но все-таки фактор сдерживания с неизбежностью. Потому что если ты всю территорию Украины бомбишь и говоришь, а нас что? Вы что, нас будете? Это смешно. Гадаємо, на думку Фейгіна, Путін наразі не має наміру схиляти Україну до переговорів. Якщо він Путін і керується цим переговорами, то в найостаннішу чергу подібні дії радше до зворотньої дії призведуть. Не до того, що там Зеленський злякається або населення злякається. Мені здається, зараз війна перейшла у фазу, коли взаємна ескалація тільки погіршує становище, а не веде до швидких домовленостей. Наймовірніше, люди думають, як помститися, зазначив він. Фейгін підкреслив, що наслідками путінського терору стали не просто удари по критичній інфраструктурі, а самі люди. Це може розв'язати руки українській владі. Це все розмова, інфраструктура критична, військові об'єкти, центри прийняття рішень. Вмирають люди, цивільні особи. Такою ж буде і відповідь. Думаю, зараз прийнято остаточне рішення на Банковій, що легітимними об'єктами є і Курськ, і Білгород, і Ростов, і Брянськ. Якщо раніше Україна уникала цього, то сьогодні вже ніхто не буде панькатися. У мене таке відчуття, висловився Фейгін. Юрист зазначив, що на своїх цивільних Путіну наплювати, якщо їхні смерті не позначаються на репутації. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.